Казка для сім'ї, благодійний фонд «Доброта та довіра» вчергове організував для родин, які мають діток із інвалідністю, безоплатну новорічну фотосесію. Для сімей підготували різні яскраві локації в кращих фотостудіях міста та допомогли обрати образи. Благодійний фонд «Доброта та довіра» вже третій рік поспіль влаштовує фотосесії до Нового року. На них запрошують родини, які піклуються про своїх діток з інвалідністю, переважно з ДЦП, та забувають приділити час собі. Наразі вже відзняли 10 сімей. Фотостудії обирають в різних частинах міста та з великою кількістю декору, аби знімки вийшли не схожими один на одного. Буде така для них пам'ять, де вони, от, знаєте, якби Новий рік сімейний, така от Рождество, такою, ну, тепла атмосфера, і дійсно, де вони всі вместе можуть бути. І дійсно, сім'ї чуть би не на сльозах, якби розказували, що дуже багато мечтають, і у многих взагалі практично всю свою життя хорошої, красивої фотосесії не було. Такі акції повинні бути не тільки у нас, але й везде, тому що дійсно, сімейна фотографія – це, знаєте, як оберег в сім'ї. Потрібний одяг для фотосесії, послуги візажиста та перукаря родинам також безоплатно надав благодійний фонд. Цього року зі всіма сім'ями працює один фотограф. Телефонували один одному з родинами, поспілкувалися з мамами в основному, налаштували на гарний лад. І мами були дуже налаштовані на те, щоб у них були гарні світлини з дітками. Це, ну, вони казали, що це такий шанс, тому не було часу у нас на те, щоб там розігріватися. Вже зарані все було зрозуміло, що зайдемо і буде все класно. Дітки дуже щасливі. Дітки заходять вже великі очі, дивляться на ці локації, новорічний настрій. На зйомку однієї сім'ї передбачено півгодини. Раз, два, три. Є, все. Велика сім'я Сергатових влаштовувала собі фотосесію ще багато років тому. В родині троє діток. Десятирічний синочок має ДЦП. Також вже очікують на народження ще одного малюка. На фотосесії приміряли два образи – урочистий та новорічний. Новогодні веселіє, звісно, з шапочками. Ну, нам і тут, і нарядний красивий. І... А мені найбільше шапки. Шапки подобалось зростати. Для нас це дуже важливо, тому що ми самі сфотографуватися всі вместе не можемо. Вічно хтось один фотографує. Все сподобалося. Добре попрацювали з фотографом, вона нам все підказувала. В принципі, все гарне. З фотосесії однієї родини має вийти від 20 до 30 вдалих світлин. Всі фотографії віддадуть сім'ям. В подальшому деякі знімки представлятимуть на виставках. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».